Друзі, всіх вітаю. Це Катя Рибалка. Сьогодні я приїхала за трофеєм. Третій день у мене риболовля. Позавчора був спінінг. Вчора був поплавок. І це все класно. Я спіймала судака, окуня, спіймала амура, короба, плітку, краснопірку. Але розміри такі. Максимальна риба була десь до 5 кілограм. І думаю, хочу тепер спіймати щось дійсно велике. А оскільки, ви знаєте, я стала вже серйозною карап'ятницею, у мене тепер також є дуже багато всяких лахів, то я приїхала на озеро Трофейне за своїм трофеєм. Сподіваюся сьогодні спіймати рибу 10+, і буду для цього все робити. Ви, як завжди, ставте свої вподобайки, підписуйтесь. І будь-яка корабова риболовля починається з того, що треба підготувати корм. Чим ми з вами і займемось. Якраз поки ми все приготуємо і будемо розкладати на 16, то корм постоїть, напитається води. Значить, буду ловити на флет і сквіт блюдворм, це така спортивна серія від Баунті, я її буду використовувати в саму флет-годівницю. Тут, хто не знає, це метод мікс 4 в одному. Тут іде сам пелець, іде активатор кльова, ліквід і флюорорідина. У вас є баночка з ліквідом, вам треба просто до кінця долити води, гарно збовтати ліквід і залити його сюди. І все, збовтали. Частина друга – це основний корм. Я буду сьогодні трошки займатися читерством, буду ловити з кораблем. Проте, коли ти приїжджаєш на денну сесію, це дуже допоможе зробити риболовлю більш результативною. Бо корабель – це не просто там дальній закид або для лінивих. Корабель – це годування конкретної точки, бо корабель приїжджає по GPS. Уявіть собі, ви годуєте з помбом і закидуєте. Ви не можете закинути чітко з помбом в одне місце. А корабель приїжджає і кожен раз кидає корм на ваш стол в одне і те саме місце. Чим будемо годувати сьогодні? Будемо годувати пелецем різної фракції. Раз. Дуже класна штука. Зараз вам ближче покажу. Бачите? Тут від 2 до 8 міліметрів. І це все заливаємо ліквідом Fresh Excess. Fresh Excess – це ліквід, який є суперфудом для риби. Так, у мене з собою одна баночка Fresh Excess. Тоді є трошечки, буквально ще водички, чуть-чуть. Бо сюди би краще 2 баночки. Тобто це натуральна їжа для риби, яка по факту перебита блендером, вона дуже ароматна, вона дуже швидко дає рибі харчовий сигнал. Сьогодні у мене буде кріль кренбері, бо пелець, в принципі, він має такий нейтральний, ну, звичайний пелець форелевий. А саме вже ліквід надає йому аромату. Рибного, солодкого, крильового. Це от єдине, за що я не люблю карапову риболовлю. Так це за те, що так довго все треба збирати. Це капець. На поплавочок собі собрав одну удочку і все. До речі, досвідчені карап'ятники зацінили мою стойку. Хто олди на місці, пам'ятаєте, от коли були такі? Вже вон резинка зламалась. Тримачі, рогаточки. Це чисто ольдскульна тема. Цим стойкам уже я не знаю скільки років. А я хочу радпот собі. Ну, хочу якийсь маленький. До речі, можете мені в коментарях порадити якісний маленький радпот, щоб був. Протиударному. Це для того, щоб на радподі, коли ви переносите сигналки, вони у вас були закриті, як додатковий захист. Так, свінгірочки зараз.
вечір. Ви бачите вже, скільки часу пройшло, а я все збираюся. І це так, зовсім по мінімуму речей. Я ж не збираю там намет, якісь ще такі речі, які потребують там довгого перебування. Це чисто денна сесія у мене. Рибалити буду сьогодні на свої фідерні вудлища. Це у мене Спартекс Rapid Medium до 150 грам. І ці вудлища, вони досить потужні, тому спокійно витримують велику рибу. З ними можна на флет нелегкі, на легку вагу, на невелику рибу їхати. Можна на середню, можна на трофейну, бо запас міцності дозволяє. Так, щодо монтажу. Я використовую кормушки на літкорі Orange. Форма Arc Flat. 90% риболовлю у мене з цими кормушками. У мене бувають рідко інші кормушки, коли я ці або забуваю, або ще щось. Ставлю 60 грам, на випадок, якщо буде десь більш м'яке дно, щоб не сильно провалювалось, бо може таке бути, знаєте. І далі, дивіться, у мене взагалі дуже класні поводки, я вам дуже їх рекомендую. Тут я вам маю показати це ближче, тому що все геніальне просто. На наш повідець. Повідець у мене, то що я вам сказала, дивіться, з такою от голочкою. І сюди я буду одягати поп-ап, тік-так, бітурбо, повідець. Потім цим пильником закриваємо. Є. І годівницю защелкуємо. І тепер от таким чином, дуже легко, ми одягаємо поп-ап. Без використання голки, без використання стопорочків. І що дуже зручно, це змінювати насадку дуже швидко. Перевірено, вона нікуди не дівається. Вона вже може впасти, злетіти при рибі, при клюванні, але і зі звичайним стопорком також при клюванні злітає насадка. Я думаю, що корм готовий, і зараз буду кораблем шукати точки. Спочатку я запущу корабель, оберу точки, запам'ятаю їх, і потім вже буду вести палки. Акумулятор встановлено правильно. Закриваємо тепер щільно. Тут нова кришечка тепер. До побачення! Тут нова кришечка тепер взагалі все настільки герметично. Це у мене модель Ranferi Solo Mini. Самий останній з GPS-ом, але без ехолоту. Ехолот треба окремо ще доставляти. Ну, поки так. Може пізніше доставлю. От це пульт від нього в чохлі. Ця сумочка. Тут ще у мене додатковий запасний акумулятор. Зарядний пристрій, все зберігається отак от в цій сумочці, дуже зручно. Так, ну тут дуже важливо розуміти, де мій сектор ще, щоб сусідам не заважати. Ну, для початку давайте поставимо ще точку 0. Так, що у нас глибина? 1,20 м.
Для початку скинемо швидкісний режим, бо дуже він швидко їде, я не встигаю за ним. Це реально найшвидший корабель, який просто є. Так, тут 1,68 м, 1,72 м, 1,76 м. Так, тут 1,92 м, 1,96 м, 2. Так, отут ми обираємо першу точку. Для цього. До речі, люди мене питали, як користуватися ранфері. Значить, це третій середнє положення. Потім вибираємо точку. Це буде точка 1. Зберігли. Добре. І зараз будемо шукати точку 2. Так, мені сподобалась тут ямка, тут 2,5 метра глибина, тобто я вибрала такий свал найбільше, найглибше місце. Нарешті можна завозити снасті. Точки я знайшла, куди буду вести свої снастки з кормом. Метод мікс у нас приготувався. Є. Закладаємо оснастку. Так, тепер на перший закорм повезу побільше корму, десь так, 2 лопаточки. Далі буду по одній завозити. Є. Скобу відкриваємо, жилку прибираємо, корабель відштовхуємо. Так, тепер точка 1. Поїхав. Перше вудлище є. Друге. Все, скинув оснастку і повернувся. Мене щось пугало, що риба не клює. Я тільки закинула, я не розумію, що це таке. Це у мене така слабина, чи це там риба вже? Так. Ну, тихо. Та ні, ну не може бути стільки слабини. О! Це риба весь час на мене перла. Та ну. Не може бути так швидко. Рибка є, рибка не крупна, по відчуттям. Так, не чіпайте мою ту снасть, там все гарно завезено. Ух. Ну ти і артист, а? Ну ти і артист. Ну ти і артист. Ну-ка, йди сюди. Є. От так. Такий перший сазанчик, коробчик чи сазанчик, напишіть в коментарях. Та нещодавно у мене там в інстаграмі виник спір щодо коробів і сазанів. Взагалі сазан – це дикий короб, але це як порода, в нього таке прогоністе тіло, тому все може бути. Невеликий перший у нас такий коробчик.
Симпатичний хлопчик. Одразу його відпускаємо назад. Не очікувала, що так швидко спіймаю рибу. Ну, буду сподіватися, що там, де крутиця попала, і там, де крутиться не тільки дрібна, там, де з неї поруч і крутиться якісь монстри. Ще знаєте, в чому момент зараз полягає? У коропи нерест, і теж через то буває, не клюють крупні екземпляри, а клюють ці тока маленькі. Працювала у нас точка 2. Перша. Точка 2. Точка 2. Капець, у мене там корабель везе снасть, а тут у мене вже клює. Так, давай швиденько ставимо тебе на місце. Щас. Господи. Так, тут буде слабина. О, це щось крупніше. По відчуттям. Це щось крупніше. Бачите, як добре, що корабель самостійний. Він же раз і приїхав. Блін, у мене одразу дві вудочки. У мене тупо дві вудки одразу. І яку брати? Це капець. Це просто капець. Ну я не знаю, ну буде по черзі, значить. Або це він туди пішов. Ні, друга вон сидить риба теж. Ні, це вона же, походу. Це зараз одна риба мені дві снасті собере, да? Як я таке люблю. І що, і зійшов? Це ж треба було. Так, перший зійшов. Дивимося, що тут у нас. Тут взагалі послаблена повністю ліска. О, ні, тут риба є до сих пір. Риба наче не крупна. Ні, не крупна риба. Сусіди питають, як по натяжці, крупна чи не крупна. І там була не крупна, дрібна. І тут 100% теж не крупна. Я не по папах. Треба щось переодівати більше, мабуть. Тому що так будуть одні дрібні ловитись. Та на фідер таких маленьких легше виважувати, ніж на коропові вудлища, бо короповим вудлищем ти його тягнеш, амортизації мало. А тут фідер кінчик відпрацьовує. Взагалі по будь-якій рибі, що по малій, що по великій, дуже зручно фідером саме ловити, легше з цього починати.
бо вудлище більше пробачає помилок початківців. Ми раніше Сашою тільки ловили на флет, вже потім почали короповими вудлищами. Де ти там? Уже підіймайся. Зараз дамо йому трошки ще погуляти, бо не хочеться рибу травмувати. Ну. Коробчик, іди сюди. Є. Ну, трошки більший за попереднього, але все одно такий некрупний. Така риболовля, у мене зовсім нема часу перепочити трошки. Цей раз от такий красень. Класний. Давай за мамкою, за папкою, швиденько. Друзі, хочу поділитися з вами своєю новою річчю, корисна для всіх риболовів. Дивіться, це щоденник рибалки, для чого він потрібен. Ну, от я сьогодні приїхала на риболовлю і пишу собі. Дата у мене 31.05.24. Місце трофейне. 16 сектор. Можу собі описати, бачите, нотатки по погоді, які ще примітки. І записати, що я ловлю два вудлища, 70 метрів, 57 метрів. Сюди записую результати риболовлі, для того, щоб коли я сюди прийду наступний раз, подивитися, побачити, все в голові тримати неможливо. Я їжу по різним водоймам. Можу робити нотатки, як по короповій риболовлі, так по фідерній, по спінінговій. І цей щоденничок завжди буде з собою, і буде зручно знайти, подивитися, що я ловила. Тепер тут ще з'явилася маркерна карта для короп'ятників, для фідерістів. Ви зможете записати собі результати, промалювати свій тут рельєф. Тобто функціоналу стало дуже багато. Можете малювати схему водойми. Як на мене, це класно і зручно мати оце все в одному місці. І для таких людей, як я, ви знаєте, я завжди записую все в щоденники. Замітки на телефоні – це класно, проте сісти написати. Тому дуже вам рекомендую. І хлопець Тарас, який їх виготовляє, ці щоденники, він наразі служить в ЗСУ, тому замовлення відправляє його прекрасна дружина. Риба у мене от на такі попапи 8-го розміру ловиться, але я спробую зараз укрупнитися. Найбільше, що у мене є, це от такий бітурбо 12 мм. Переодягаємо швиденько. Зараз перевіримо, чи нормально буде триматися на цьому гачку, чи треба інакше перев'язувати. Та прекрасно просто. Вона вже свариться на мене. Приїхав на мої розкачені точки вже, понімаєте? Розказує на своєму каналі, як він тут буде рибу ловити. Я буду ноги шукати. Уже все готово. Я не буду з твоїх точок ловити. Щоб каже, не буде з моїх точок. Щось мені підказує, що буде. Да. Угу. А ви так вмієте? Це риба трошки крупніша по відчуттям. По відчуттям трошки крупніша. Не бікфіш, звісно, але наче крупніша. Зараз будемо бачити.
Невже? Нарешті щось дійсно приємного розміру. Блін, сход знов. Та... Блять. Гачок надо міняти повідець вже. Це не серйозно. Ох, у мене знов риба. Саня вже розкладається. Друзі, я достаю цю рибу і передаю естафету Олександру. Другу частину цієї риболовлі ви подивитесь у нього на каналі. Ох. Ух ти! Щось так лупануло. Та ні, головою смикає, значить невеликий, але так потужно він вперся. Зараз побачимо, які у тебе будуть великі. Невелика. Щось сьогодні на трофеї мені не пощастило. Саша тут минулого разу в сусідньому секторі двадцятку взяв. 13, да? Що ще у тебе було? Осетра, 11-ку. От у Саші були трофеї. А я сьогодні виступаю по невеликим коропам тільки. О, нарешті цей. Почищений. А то всі були лускаті. Невеликий, але дуже гарний, погодьтеся. Коли він виросте, він буде дуже-дуже красивим буде. Дуже красивим. Такий тигровий. Луска до луски. Такий боєць. Дуже класний малюк. На цьому завершуємо моє відео. Дивіться другу частину у Саші. Побачимо, чи вдасться йому спіймати трофей. Дякую всім, хто додивився, хто підписався і поставив свою вподобайку. Пока! Всім привіт, друзі! Знов на Донеччині, знов з Юрчиком. Доставили чергову автівку від бригади «Ураган» смаколики. Ну і ще деякі речі, які хлопцям були потрібні. Газбалони і пальники, дивись. Сухпайон. Скучили по сухпайону, да? Вообще, ти себе представити не можеш як. Каністри, так. Одна і друга. Це зампотєхо. Я вже колись привозив. Тут так само, як і в прошлый раз, все, як кажуть, для одного чоловіка необхідне. Якісь шкарпетки, труселя там, да. Водичка, консерва якась там, чоловінки. Тоді, як ми нового разу такі рюкзачки привозили, мене пацани доволі були. Ноші для евакуації тільки на колесах. Це я знаю, що. Тепляк. Тепляк. Це нам наші друзі з Німеччини висилають отаке. Дякуємо. Зелений бьор. Пойдет, пойдет. Чому воно? Я подивився, вони придумають, щоб не нагрівалося, по-перше. Є стаканчик. Німці щось знають. Одежа різна. Це, кстати, все як на штурмі був, поля посадки. Це так, коли. Перейшлося. Ну, теж ж пане Убакс, вся ця хуйня. Штурмували, потім буде показати, що прийшлося вступити. Прийшлося заночувати там посадки. Та ну його нафіг, днем хорошо, бля, ночі я, брать, був не радий, що в тому боксі пішов, бля. Там щось не кончився. По ночах холодно. Та дубар, бля. Ноші. Це не так. Якщо ви бачите десь гарну посадку, красиву таку, то рано чи пізно в неї заведеться піхота. Це факт. Можемо сказати тільки одне, що гаджет нам вже помагав, помагає і буде помагати, я надіюсь, далі. 110-ка йому дякує, в тому числі я, завжди йому буду вдячний. Дякую небайдужим людям, які донатять. Дякую Вадіку. От Вадіка це вже не перша машина, це вже друга машина. Перша була L200, ну вже, вибачте, її вже немає. Була, ну нема.
Він по один з цих, кстати, гаджет колись там відео викладав, яку він її пригнав, і яка у нас потім не стала. Да. Ну а вже на даний час вже і все. Вже... Була L200, немає L200. Дякую всім небайдужим, опять-таки. Скажу тільки одне, що казав уже неодноразово. Якби не такі люди, як гаджет, торгувати нам було б. Якби не ті люди, що донатять, і аналогічно, що допомагають тобі. Ну а ми зі своєї сторони будемо працювати. Дякуємо. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Одну автівку привезли, цю забираємо в ремонт. І так постійно. Але можемо це робити завдяки вашим донатам, друзі. Тільки завдяки їм. Дякуємо ще раз. Я думаю, багатьом вже відомо, що в нас є окрема банка, де йде постійний збір на мавіки для ЗСУ. І ось на днях накопичилася нарешті сума і було зняття. Після чого ми поїхали і передали черговий Mavic на фронт. Доброго дня всім. Це з Донецького напрямку, з Часового Яру. Отримали сьогодні енергетики, харчі та G-Mavic 3 дрон, квадрокоптер. Будемо виконувати бойове завдання, вражати ворога скидами. Тобто, дякую всім, хто донатить. Слава Україні! Переможемо! Вам дякуємо! Ну і наостанок ми заїхали до 49-го окремого батальйону «Карпатська Січ». Колись ми їм передавали реп. І ось, що вони нам розповіли. Замовлення чергове. Starlink. Ось його приціл. Ми його на кулемет поставили. Щоб займатися доброю справою. Тут гігієна, смаколики всякі. І от ліхтарі, до речі. А це, хлопці, вам. Це ви в прошлий раз нам передали FPV-глушилку. Ми Реби вже... отой, що привозили? Так, да, отой ящик, да. Що антена згорить. Коротше, дрони можна FPV-шки вам віддавати. Подяка. О, працює, за півроку ми їх збили 23 штуки. Вона вже окупила себе двічі. Це вам, хлопці. А головне, скільки життів врятувало? Так, да, життів врятувало, це капець. FPV-дрони – це дуже потужна зброя. Штука. Друзі, завдяки вашим донатам ви бачите, до чого призводять вони. І рятується наше життя, життя наших бійців. Наших бійців. Проєкт «Безпечне небо» – це комплект засобів, який допоможе нашим військовим захистити не тільки себе, а й повітряний простір нашої країни від FPV-дронів, різних БПЛА і тим більше від ракет. У комплект входить відомий багатьом цукорок. Він виявляє присутність БПЛА у повітрі і сповіщає нам про це. Друга річ – це аналізатор, який покаже нам, на якій відстані і в якому напрямку знаходиться ворожий БПЛА. Залишається тільки увімкнути наш засіб радіоелектронної боротьби і за можливості вразити ціль за допомогою штуки, якої зараз немає на цьому столі. Таким чином ми збираємо на 5 комплектів для 5 окремих підрозділів. Наша ціль – 500 тисяч гривень. Банка тут та в описі під відео. Велика подяка. Всім хлопцям привіт, дівчаткам, всім волонтерам. Дуже дякую. Дякуємо. Ми вам дякуємо. Дякую, друзі, усім ще раз за донати. Війна триває, а ми продовжуємо свою справу. Завтра нові запити. Нова поїздка. Побачимось у нових відео.